Сплатити 327 тисяч гривень. Господарський суд Волинської області нарахував ТОВ СП «Янікс» пеню за затримку у поставках 4 тролейбусів для сумського електроавтотрансу. Привезти до міста транспорт підприємство «Переможець тендеру» мало до 20 червня цього року. За фактом зобов'язання виконала на 1 та 2 місяці пізніше. У зв'язку з цією несвоєчасною поставкою було нараховано штрафні санкції вказаному підприємству. У зв'язку з несплатою штрафних санкцій, розмір яких становить трохи більше 327 тисяч гривень, прокурор області до Господарського суду Волинської області заявлено позовну заяву про стягнення у примусовому порядку зазначеної нарахованої суми. Рішенням Господарського суду Волинської області від 14 грудня поточного року позов прокурора, заступника прокурора Сумської області задоволено в повному обсязі. Аби оскаржити рішення суду, СП «Янікс» має 30 днів. Почути ж думку представників підприємства нам не вдалося. За одним із стаціонарних телефонів, вказаних у Державному реєстрі юридичних осіб, нам повідомили – підприємство за цією адресою більше не знаходиться. Контактні ж мобільні телефони не відповідають. Шукає керівників «Яніксу» і директор електроавтотрансу Віталій Однорог. Ми теж не можемо дозвонитися. Вони, мабуть, змінили всі номери телефону. Вони кудись зникли. Чому і прокуратура займається? Тому що ми б не змогли добитися цього результату. Замечательно, що наше підприємство поверне кошти, які заборгувала «Янікс». Куди відправити ці 300 тисяч? На розвиток підприємства, на оновлення, на запчастини. Нагадаю, 4 тролейбуси коштували міському бюджету у 17 мільйонів 460 тисяч гривень. Це машини білоруського виробника, СП «Янікс» був посередником.